Скасування автобусних рейсів – одна з найрезонансніших подій у Слов'янську останніми днями. Як місцева влада вирішуватиме цю проблему? Про це говорили на прес-конференції голови Слов'янської ВЦА. Також торкнулося питань припинення повноважень комітетів мікрорайонів та виплат боргів по зарплаті медичним працівникам. Детальніше в наступному сюжеті. Транспортний колапс у Слов'янську. Минулими вихідними через значне подорожчання пального автоперевізники скасували низку рейсів на міських маршрутах. Це стало одним з головних питань прес-конференції очільника військово-цивільної адміністрації. Це маршрути номер 29, 3, 14, 26, 27, 15, 29, 20, 5, 7, 21, 14А, 19А, 28 і на маршруті номер 2 із двох автобусів, із чотирьох автобусів всього лише осталось 2 єдиниці. Это связано, как уже оговаривалось, с резким подорожанием стоимости газа. На сегодняшний день в городе Славянске он составляет 37 гривен 8 копеек. Соответственно, в тарифе у них заложено 16,56. Автоперевізники кажуть, для подальшої роботи необхідно підвищувати тариф. Зараз він становить 6 гривень. Наскільки може зрости вартість проїзду? Це питання будуть вирішувати найближчим часом. На середу на 13:00 в малому залі тут проведу круглий стіл по підвищенню тарифу. Тобто будуть перевозчики, приглашаю громадські організації, громадників, жителів міста, хто хоче поучаствувати в обговоренні цього питання. Соответственно, сьогодні я зараз буду просити все-таки до прийняття рішення окончательного, связано з тарифами перевозчикам, все-таки вийти на маршрути. Із припиненням повноважень Слов'янської міської ради припинили працювати і комітети мікрорайонів. Відтепер за довідками, які раніше місцеві жителі отримували у квартальних, необхідно звертатись до інших інстанцій. Це була довідка на отримання недоодержаної пенсії померлого і довідка щодо перебування на утриманні. Для цього потрібні були акти. Наразі акти не потрібні. Потрібна буде замість акта керівника мікрорайону два свідки, які зареєстровані на території Слов'янської громади на одній вулиці з заявником. І щоб вони при собі мали паспорти або є паспорти. І ми будемо надавати довідку до пенсійного фонду без акта керівника мікрорайону при наявності двох свідків. Довідки про наявність пічного опалення для призначення пільг на тверде паливо буде видавати управління житлово-комунального господарства, а документи для призначення субсидій у випадку відсутності когось з членів родини складатимуть соціальні інспектори. Заявник заповнює декларацію і на підставі цієї декларації, де він пише, де проживає особа, яка не мешкає в цьому житловому приміщенні, наш соцінспектор буде виїжджати на дім та перевіряти цей факт. Незабаром працівники міської клінічної лікарні мають отримати частину заборгованості по заробітній платі. На це з місцевого бюджету було спрямовано 5 мільйонів гривень. Сколько нужно по казначейству? 2-3 дня, и эти деньги поступят на счета в размере 5 миллионов клинической больницы для выплаты заработной платы. То есть ожидаем на карточке людям к концу недели, скажем так, пока вся процедура пройдет. Это не все еще деньги, которые будем выделять, будем изыскивать еще возможности. Если говорить о бюджете, то в этом месяце, по результатам этого месяца, порядка 2 миллионов невыполнения по плану. Ну, я уже говорю, что деньги перераспределяются, в том числе из зарплаты исполкома. Я уже говорил о том, что 2,5 миллиона, всего 4,5 миллиона планируем снять с заработной платы исполкома для направления на другие программы. Тоже на этой неделе это все сделаем. У зв'язку із зростанням захворюваності у Слов'янську має поновити роботу ковідне відділення на базі інфекційного відділення міської клінічної лікарні. Воно відноситься до медзакладів так званої другої хвилі. Зараз ми ще працюємо на лікарнях першої хвилі. Лікарні першої хвилі розташовані у Костянтинівці, Краматорську, Бахмуті і Миколаївці. Зараз госпіталізація хворих відбувається саме там. Залежить від статі, залежить від наповнюваності цих лікарень, але ми вже бачимо, що наближаємося до того моменту, коли ковідні пакети будуть відкриті і в усіх лікарнях другої хвилі. Про строки я сказати не можу, але повністю всі матеріали для пакету нами підготовлені і всі умови для можливості госпіталізації ковідних хворих у нас є.
І ще одна новина, яка має заспокоїти жителів мікрорайону Артема. Будівництво супермаркету на вулиці Батюка, проти якого вони виступали, скасовується. Договір оренди земельної ділянки закінчується в цьому році, і подовжувати його міська влада не буде.